Зранку на березі Дніпра збираються ветерани АТО. З дружинами і дітьми готуються до сплаву на каяках. Перед стартом – короткий інструктаж, як керувати човном. Сплав на каяках для ветеранів АТО та їхніх сімей провели у Дніпрі, щоб відволіктися від щоденних турбот, поспілкуватися і просто активно відпочити. Багато з них на таку прогулянку виїхали вперше. Сам сплав займає 3 години. За цей час ветерани пройшли затоки і острови, які можна побачити тільки з води. Учасники кажуть, отримали масу позитивних емоцій та вражень.